Бүгін Киевде Freedom Hall сахнасында Ватан сесі концерті өткерілежек. Концертте Қырым, Мелитополь, Херсон ве Киевден келген 70 артист иштирак етежек. Концерт Гүзел Қырым ансамблі Украинада ве Қырымда нам қазанған Қырымның алтын сесі Сейтабла Меметовның ижирасынен ачылажақ. Сержелер үшін опера ержісі Гүлсум Тамақ, Селсебил ойынчылар ансамблі ве татлы сес истедатлар конкурсының ғалибы Елена Сосновская ижира етежек. Концертны Украинаның милли артисті Феми Мустафаев екінлежек. Бұ дахалары концерт холында азырлық мерасимы шымдағында чалышқан мұхбиріміз Олег Борисов бізнен бағда болуна. Олег, сахнада енді сахна азыр мы ве артистлер епісі келді мі? Доброго ранку, Айша Ханим. Процес іде повним ходом. Хочу одразу сказати, що усіх гостей, які сьогодні прибудуть сюди, у Freedom Hall на Ватан сесі 2, зустрічатиме ось такий от прекрасний хол. Нині ми його вже доробляємо. Усі організатори все роблять для того, аби тут пройшло все гарно та красиво. Але передусім хочу поспілкуватися з Алією Хаджабадіновою. Вона є одним з організаторів та, безумовно, артисткою, обличчям телеканалу АТР. Вона усе це дійство так само організувала. Алія, привіт. Так, привіт. Салям алейкум. Розкажи спочатку більш організаційні питання, чи зустріли ви всіх гостей і попрямували ближче до студії? Так, ми вже зустріли всіх гостей. Буквально вчора приїхали ввечері кримські наші гості. Також приїхав Мелітополь. І сьогодні десь біля обіду приїде ще Генічеськ. Тобто ми збираємо гостей, я правильно зрозумію, якщо ні, то переправ мене, з Криму, з Херсону і з Києва? Так. Скільки всього гостей очікуємо? 70. 70 гостей всього буде. І початок коли? О 19:00. Приходьте. Отже, друзі, о 19:00, як сказала Алія Хаджабадінова, все розпочнеться. А я ще хочу родзинку одну показати. Дякую тобі, до речі, Аліє. Я ще до тебе підійду. Будемо все висвітлювати в ефірі. Ось це, друзі, майданчик для селфі, так би мовити. Ми вже його так назвали. Для фотографування. Зустрічатиме усіх I Love ATR і Тамга. Логотип нашого телеканалу прямісінько на вході. А зараз хочу, аби ми з оператором пройшли, і я вам швиденько покажу безпосередньо, як готується і монтується сцена. Проходьте, будь ласка, сюди. Ось тут ви бачите, ще людей немає, окрім організаторів та майстрів, які усе це роблять. Але хочу сказати, що вже тестуємо, ось майстри нам тестують і налаштовують звук. Вже збирається потроху сцена. Готуються повністю усі місця для наших шановних глядачів і гостей цього заходу. І як бачите, що ще буквально годинка-дві і сцена вже буде готова. Як казала Алія Хаджабадінова, одна з організаторів, о 7 годині очікуємо початок всього дійства. І хочу ще додати, що цей концерт відбувається за підтримки Меджлісу кримсько-татарського народу. І, до речі, повну версію цього концерту телеканал АТР транслюватиме у новорічні свята. Я тут до самого вечора буду інформувати усіх глядачів телеканалу АТР про все, що тут відбувається. Тому, друзі, залишайтесь з АТР. Айше Ханим, вам передаю слово. Çok sağ olunuz, Борис.